No та сяк. Добрий вечір všetkým, ко низько слухат Радіо 1. З вами низько в ефіру Мигаль і наша доста свіжа така рубрика «Читаємо з Мигальом». Усі в рубриці не є ніч такого аж дуже загадошного, як вам би це могло видіти. Просто пораз, ацяк у понеділок увечері збираємося туйко і читаємо якусь книжечку. І ця ціла ідея прийшла мені в голову епін з позадіної конкретної книжечки, яку недавно був купив. Кличеться вона «Прикладна палеонтологія» Вадима Яненка, видавництва «Віхола». Купив я цю книжечку за первое, тому що мені це таке любить. Я палеонтологію люблю сугубо позором такої популярної науки. Я в тому аж дуже читав, не розумів. Люблю зато читати, мені таке інтересно. Не лише палеонтологія, і дещо друге. І, в принципі, купилася ця книжечка, мав і ще подаяку другу літературу, яка мені інтересна із дотичних тем. І домовнявся того назбирав вже доста такий читавий штовс, та думаємося ж, треба мені якесь місто, навіть не так, ото скорше чувим, ож хибить мене яке місто, де я можу спокійно то почитати і з даком обговорити. Що має головне, хочеться цю літературу з датком якраз обсудити, заприказувати за то. Поділитися тим, що я за неї чув, та й що би за неї хотіли, може, оповісти другі люди, що немаловажно. Та і з цієї книжечки мали ми вже 2 епізоди. Пропустили ми лише минулий понеділок, бо не був в Ужгороді та не мав, як каже, доступу до апаратури. Правду вам мушуся прозрадити, бо в Кушниці було там файно. А тепер туйня сонечко пече. Та що, вертаємося від книжечці Вадима Яненка. Вона така доста читава, вам бися полюбила обложка. Кіті сте виділи образчик, афіші, котрий їм замітував інтернет, там мамонти стоять на плечах одного другого у таку літруся складу. Я такого нігде не видів. Кітю якомусь музею висякої я та біжу нараз никати. Ця обложечка має такий один дараб папіря, котрий може файненько видорвати, та й будете мати нараз закладку. Я з якого теж не часто видів. Значить, вона вже, як каже, доста юзер-френдлі. Теж мало має. І по обсягові теж тут є що никати. Це не є наукова книжка, за це доста читав, розказав їм у першому епізодові, котрий можете послухати у повторові, коли будете мати дяку. Книжечка легка, книжечка фіглярна, книжечка не наукова, но за науку. І є вся ця категорія популярної науки якраз за то. Ця книжка проведе вас інсайдами того, як ся жиє палеонтологам за первое. Розкаже вам, що таке палеонтологія, чого можете дістати по смолях, коли будете путати її з археологією, і таке друге. Низько хотів би зачитати один, може навіть 2 розділи, буду никати, як у нас буде час, та як у мене будуть сили. Перший розділ, який би мав дяку зачитати, кличеться... Ой, господичку, де мо заубив. Ото буде 10-й розділ, низько будемо читати. Динозаври в Україні. Жили чи ні? Поставимо у цьому питанні жирні 3 крапки. Будемо нині зачинати із цього розділу. Кіть, усе у нас піде добрі. Та перейдемо ще до 11-му динозаври-рекордсмени. Чого епін сесі, бо люди на тому насправді не розуміють, не знають, це можеш викопати того динозавра хоч де, це на то треба мати якісь специфічні міста, бо якраз за то вже теж говорило, що кіть найду якусь інтересну кістку на городі, та що мені з ним робити? Це має вона якусь гіпотетичну цінність, це треба мені бічи нараз у музей, це можеш вимітувати нараз псові. То можеш знати.
І там усі в книжці у одному з розділів так ви знайдете спеціальну процедуру, як ото можеш легенько провірити, це з тої кістки буде якийсь хосен чи ні. Ну, а ми потихеньку зачнемо читати і будемо в процесі, може, дещо коментувати. Та що, Вадим Яненко, прикладна палеонтологія, розділ 10. Динозаври в Україні. Жили чи ні? Поставимо у цьому питанні жирні 3 крапки. А ви, чистовані слухачі, які будете мати якісь вопроси, які будете хотіти щось зазвідати, та не ганьбіться, пишіть мені, найліпше буде видав у Телеграм, у коментарі. На каналовий Мигаль приказує, там буде легко мені епінуто видіти, прочитати, а вам дещо може відповісти. Ну то що, йдемо на то. Крім наукової діяльності, в нашому музеї я ще зрідка допомагаю колегам з екскурсійного бюро і підробляю екскурсоводом. Не те, щоб шалені гроші отримую за те, ні, скоріше зміна діяльності, як результат трохи досвіду в абсолютно новій іншій сфері. Це завжди корисно. Буває, звісно, важко, коли в день по 3-4 екскурсії, але втома зникає, коли бачу блиск шаленої цікавості в дитячих очах і чую обіцянки прийти ще раз до музею. Заради цього, скажу вам, варто жити і працювати. Практично кожна моя екскурсія починається із запитання: а ми динозаврів побачимо? Власне, як і кожне інтерв'ю на телебаченні, радіо, журналів тощо. А чи жили динозаври на території сучасної України? Поклавши руку на серце, я не вважаю динозаврів найцікавішими представниками тваринного світу минулого. Було реально багато цікавих тварин, про які можна написати багато книжок, але обійти динозаврів у книжці про палеонтологію я теж не міг. Тому спробуємо розібратися. Жили динозаври на території сучасної України, і якщо жили, то які? І чи можна побачити рештки динозаврів у нашому музеї? Напевно, почнемо з простішого питання. Чи можна побачити рештки динозаврів у вітринах основної колекції палеонтологічного відділу нашого музею? Так, можна. Але не треба відразу уявляти собі шалено помпезні і велично прекрасні кістяки тиранозаврів, диплодоків, трицератопсів чи едмонтозаврів. Як у провідних музеях Європи чи США. У нас, на жаль, такого ви не побачите. І на те є багато причин, які можна перераховувати доволі довго. Втім, повірте, це нічого не змінить для нашої експозиції. Натомість, серед досить скромної колекції копій решток динозаврів є й оригінальні експонати. Всіх їх подарували музеї країн, з якими співпрацював наш музей, або привезли зі спільних палеонтологічних експедицій, здебільшого з країн Азії, українські палеонтологи. На сьогодні, на жаль, ці кістки залишаються невизначеними навіть до родової приналежності. Все прямо пов'язано з відсутністю фахівців-палеонтологів, динозаврологів в Україні. Тому, якщо ви, молодий читач цієї книжки, та й молодий слухач нашого радіо, палкий поціновувач динозаврів і ще вагаєтеся, яку ж професію обрати для майбутньої кар'єри, то вам варто крепко задуматися, чи не піти працювати до Ілона Маска і звалити на Марс. Чи не спрямувати свої амбіції в бік геологічного чи біологічного факультету якогось провідного українського вищого навчального закладу. Ніби скам'янілі рештки динозаврів нашого палеонтологічного відділу я вже прилаштував у надійні руки майбутніх світил палеонтології. Тепер можна перейти і до наступного, не менш важливого запитання. Що так постійно турбує всі українські ЗМІ? Чи жили динозаври на території сучасної України? То мушу перелиснути сторінку. Напевне, для початку варто розповісти, що в часи процвітання динозаврів на нашій планеті територія України була покрита водами океану Тетису. Проте так було не весь час. Виринали, звісно, і острови, і ділянки суходолу. В різні періоди мезозою ділянки суходолу змінювалися. У часи Тріасового періоду, а це з 251 приблизно до 201 мільйонів років тому, вся сучасна територія України була суходолом, окрім Криму, Карпат та півдня Одеської області.
У часи юрського періоду, а це з 201 мільйону до 145 мільйонів років тому, води океану то розливалися, то знову відступали. А от уже в крейдяний період, а це із 145 до 66 мільйонів років тому, вся територія нашої держави була покрита водою. Окрім, можливо, Донецької області, Республіки Крим та деяких районів середньої течії Дніпра, що гордо майоріли над водами Стародавнього океану. Хай навіть на перший погляд усе непогано так склалося. Чому ми з вами не чуємо з новин на ТБ і не читаємо з газет, що хоча б раз на 10 років у нас знаходять динозаврів? На жаль, за весь час пошуків динозаврів в Україні їх знаходили поки що лише двічі. Чому, на жаль? Тому що обидві знахідки так і не потрапили до українських палеонтологічних колекцій. А тепер усе по черзі. Обидві знахідки динозаврів були виявлені на території Автономної Республіки Крим у Бахчисарайському районі. Першій знахідці завдячуємо дослідниці викопних морських їжаків та стратиграфії Мезозою Криму Гертруді Федоровні Вебер, яка у 1934 році на вершині гори Бешкош в околицях Бахчисарая натрапила на рештки неописаного динозавра. За цими матеріалами пізніше інший палеонтолог Анатолій Миколайович Рябінін почне описувати новий вид динозаврів і назве його Ортомерас вебері. Ну, поки як, мусить на честь себе назвати. На честь своєї колеги, не на себе. Рештки цього динозавра палеонтолог порівнюватиме з єдиним доступним йому на той час рештками такого самого віку з Румунії, де раніше був описаний птахотазовий динозавр Ортомерас трансильванікус, знайдений 1900 року. Це був один з найпримітивніших динозаврів свого часу. Значно пізніше цей динозавр отримає іншу назву, а саме Рабінінохадрос веберає. Господичку, не давайте мені читати латиницю, це страшне. За останніми дослідженнями він належить скоріше до ігуанодонів, аніж до гадрозаврів. Варто відзначити, що Рябінінохадрес є реліктом для пізньокрейдяної фауни Європи. Напевне, цей вид зміг дожити до самого кінця пізньої крейди тільки завдяки острівній ізоляції. Довжину тіла цього динозавра оцінюють десь у 6 або 6,5 метрів. Ці розміри унеможливлюють той факт, що така тварина могла бути карликовою, як от останні мамонти на планеті, що доживали свого віку ізольовано на острові Врангеля. А отже, цей вид динозаврів заселився на острівній території Криму не так і давно. Це можна пояснити постійною зміною рівня моря в цей період і утворенням сухопутних мостів, якими і заселялася територія Криму тваринами з суходолу, зокрема і динозаврами. Як ви вже зрозуміли, у першого динозавра не було жодних шансів потрапити до української музейної експозиції, хоча він мав шанс залишитися в Криму. Але кого я обманюю? І в Криму залишатися шанси були нульові. Усі знайдені скам'янілості були вивезені до Санкт-Петербургу. Це в Російській Федерації, якщо ви не в курсі. А рештки другого динозавра знайшли студенти під час геологічної практики біля покинутого села Альошино Бахчисарайського району. Господичку, Альошино? Льоша, кіть ти слухаєш цей спотор. Ти мусиш вернути Крим, бо там то. В твою честь, коротше, село назвали. Ой, чекайте, мені що там написали в коментарях. А ну, найся позрю. Мигалю, чи це чувися, що в Клондайку в Канаді знайшли мамонта, доста файно се сохранив. А пак не лиш в Клондайку. Епен я то не чуваю, бо і це не перший такий припад, тож койся топить сніг, койся топить лед у тих зонах та знаходять когось замерзшого там. Просто там ще така ситуація, ось доста часто не вдається знайти його як нормально високоченого, бо не треба забувати ось вовці, відміді всякі. Вони теж то чують і вони приходять то нараз зажвати. Накільки я в курсі,
у Сибірі знайшли були мамонтеня маленькое, годи назад, тому вже чи 20-30 годів, знайшли були маленькое мамонтеня, котрося усокотило повністю таку, із м'ясом, із кожу, із шерстю. То була файна находка. Це мене звідав Олександр. Та й сем му епенсі отписав. Та читаємо далі. Щось там було за село Альошино. Рештки другого динозавра знайшли студенти під час геологічної практики біля покинутого села Альошино Бахчисарайського району Автономної Республіки Крим. Знахідкою була серія кісток посткраніального скелета, тобто кістки тулуба без черепа. Фрагменти скелета належали молодому динозавру. До такого висновку дійшли вчені після детального ознайомлення з матеріалами. Не всі кістки були повністю сформовані, як у дорослих представників. Усі знайдені скам'янілості теж були вивезені з території Криму до Москви в палеонтологічний музей імені О.О. Борисяка. І зробив це студент Анатолій Трушин. Ви сте його знали поіменно, чуєте ж? Тко вам доктор. Чому я згадав про прізвище студента, що передав скам'янілості туди? Усе просто. Знахідку передали палеонтологу, який спеціалізувався на динозаврах, але чомусь цими скам'янілостями він не зацікавився, і про них забули на довгі десятиліття. Динозавра довго не могли ніяк ідентифікувати, і, щоб не забути, що він є, назвали динозавр Трушина. І лише у 2018 році ці матеріали були повторно переглянуті й ідентифіковані як стиракостерна невизначена. Чому така дивна назва? Зараз спробую пояснити. На жаль, стан скам'янілих решток цього динозавра не дозволяв визначити йому ані вид, ані рід, ані навіть родину, окрім як зарахувати його до клади. Клада – це група організмів, що об'єднують спільного пращура і всіх його прямих нащадків. По суті, нічого аж так конкретного ви не дізнаєтеся з цієї назви, бо динозавр міг належати до будь-кого із 9 родів клади. Про види я взагалі мовчу. Але в палеонтології так часто буває. Про розміри тварини, зовнішній вигляд, спосіб життя, харчові вподобання та політичні переконання теж нічого не буде відомо, на жаль. Та й деякі палеонтологи не до кінця вірять, що то кістки динозавра, а не якогось морського плазуна того ж періоду. Проте такі палеонтологічні думки вголос – то радше плітки, ніж науково підкріплені факти. Та цей динозавр таки мав усі шанси потрапити на зберігання до української палеонтологічної експозиції, адже знайшли його у 1965 році, коли Кримська Автономна Радянська Соціалістична Республіка входила до складу України. Але, як ви вже прочитали вище, йому не судилося прикрашати наші виставки, бо в часи Радянського Союзу все цікаве та цінне вивозили до Москви чи до якогось умовного Пітера. І лише якісь крихти вдавалося залишити для місцевих експозицій. І так було не лише з кістками динозаврів. Під час побудови Канівської ГЕС кістки та повні кістяки тварин льодовикового періоду, а це там мамонти, великорогі олені, північні олені, тури та інші, вивозилися цілими ешелонами до Московії. Але не варто засмучуватися через те, що 2 види динозаврів поки що не красуються в українських експозиціях. Бо ж якщо знайшли 2, то є шанс натрапити і на 3-го. А тут ще у сусідніх Румунії та Угорщині були знайдені динозаври крейдяного періоду. І, що цікаво, всіх їх знайшли в шахтах бокситових руд. Кілька хвилин пошуків, і я тепер знаю, що в Україні теж є бокситові руди, хоча й не дуже багато. На сьогодні відомі лише 3 родовища. І знаєте, що найцікавіше? Ці родовища через потребу значних енергетичних витрат і суттєву модернізацію технологічного процесу ще й досі не освоєні. А отже, ми маємо неабияку надію, що десь там у надрах землі нас чекають нові, ще ніким не описані українські динозаври. Окрім того, не варто забувати про інші перспективні території країни, як от Черкащина. До речі, одне із 3 родовищ бокситових руд розташоване саме на Черкащині, у Смілянському районі. Скажете, збіг?
Не думаю. Канівський район Черкаської області відомий своїми багатими знахідками скам'янілих решток не лише амунітів та белемнітів, а й морських плазунів, мозазаврів, плезіозаврів, іхтіозаврів тощо. Та ще й багатьма представниками морської флори та фауни, а от динозаврів там поки що не знаходили. Окрім того, якщо повернетеся на кілька сторінок назад, то прочитаєте, що в різні періоди мезозою багато ділянок сучасної України були суходолом. А отже, ймовірність знайти динозаврів у тих районах таки умовно висока. Тому я пропоную не ставити крапку в пошуках українських динозаврів, а поставити поки що 3 крапки. Но на цьому кінчаться епін 10 розділ. І я би казав, що ми собі тепер кидаємо курту паузу. Я включу музику, нап'юся водички, маленькося повтирав сей спріт, бо дуже тут жарко, ви би знали. Ну, добрі, доразся вернемо, нікуди не втікайте. Депутати, передвиборчі дебати довели, що ви спроможні подбати. Депутати, на роботу, як на свято, можна щось зробити або поспати. Депутати, вам довірили мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, я не хочу вас лякати, просто хочу пісню заспівати. Депутати, вам головне не сплутати. Депутати, що саме легалізувати. Депутати, всіх нас народила мати, тож навіщо неньку ображати? Депутати, недоторканність втрачати, неприємно пам'ятають дівчата. Депутати, я вам сплачую податки, тож дивіться, щоб не вийшло накладки. Депутати, я не хочу вас повчати, просто хочу пісню заспівати. Депутати, вам головне не сплутати. Депутати, що саме легалізувати. Тиша, обов'язково тиша. Увага! Колеги. Виключіть. Легалізувати. Так, добре. Тиша. Шановні депутати, тиша. Депутати, я вас можу обирати. Я вас можу переобирати. Депутати, обіцянки роздавати, дуже легко ваше слово тримати. Депутати, брата обійняти, набагато легше, ніж воювати. Депутати, я один на вас багато, маю голос, буду галасувати. Депутати, вам головне не сплутати. Депутати, що саме легалізувати. Депутати, вам головне не сплутати. Депутати, що саме легалізувати. Ну, вертаємося потихеньку на ефір. Добрий вечір. Слухаєте Радіо 1. З вами в ефірі я, Мигаль, і передача «Читаємо з Мигалем».
Баскими ще кіт не зумнув, де? Ну, читаємо нині книжечку Вадима Яненка «Прикладна палеонтологія» видавництва Віхола. І указав нам спередущий розділ якась така конкретна палеонтологічна активність в Україні доста слабенька епін з динозаврами, бо їх, за-перше, не було тут аж так много споза того, як довго сіздараб землі у тот період часу не був просто морським дном. А за-друге, треба розуміти, ось, на то все треба доста читаві гроші. І сам Вадим писав у маленькому із передущих розділах, ось, на то доста хибит трібне вишколування якраз у нас. Бо у нас не є ані одного якогось такого університету, де ви могли б просто прийти і поїсти так, все, я хочу бути палеонтологом, а ну ж, що треба робити? У вас не є ніякого факультету авать кафедри, де вас би на то вишколували. Вам треба авать раз вивчитися на біолога, а далі щось розбирати окреме з геологією, авать наопак. Хоч так мусите на то стратити доста читавий драб часу, бися хоч зачати розбирати усі в темі. Бо треба не просто знати, як тут все кістя поскладувати до ворога, а ще й розумітися це воно із того часового прошарку, котрий вам епін треба. Далі, натягнемося ще раз сюди у коментарі. Писав мені. Пише Ковач Василь, каже, що цей канадський мамон, за котрого пише Олександр, теж мамонтиня, та й теж файнося усокотив. Найліпший з ушитках дотепер знайдених у Сіверній Америці. Ну, і це звучить доста серйозно. Може з того буде якийсь майтрібний вислідок, або я си так гадав, що ми за нього кіть прочитаємо, та то буде он через годи. Бо такої ся на секунді не чинить. То добрі ж за нього написали, а як ото пак буде? Як ото пак будуть писати ще дуже-дуже нескоро. Ну, а я би хотів потихеньку учинити інтро такої слідуючому розділові, ото динозаври-рекордсмени. Та все слухайте, буде такий дараб текста, котрий будуть любити усі діти в дворові. І все було, а чайки май весело, кой дітваками збиралися попри якусь енциклопедію, та заперше починалися спорити, ось, ко був майвеликий, ко був майдовгий, ко був майвисокий, а то чогось було натільки інтересно, не знаю, у того дещо залежало, бо дуже нас тут бавило. Ну то що, заперше я би хотів вас насправді простимулювати, кіть би сте мали дяку, кіть вам такое інтересно, купити книжечку Вадима Яненка «Прикладну палеонтологію» видавництва Віхоли. Бо і це нова література такого формату, який, я би казав, нам читаво хибит. Я похожої літератури дуже-дуже мало раз вижу у нас, а кіть вона є, та ото має більше просто тлумачення заграничних авторів. Усьому мені ся видить, кроме фаховості самої книжки, основна цінність ще в тому, що вона, можна казати, цілком місна про цю державу. Айно? Бо тлумачення у то одно, а книжка має локального автора домак друге. Ну то що, розділ 11. Динозаври-рекордсмени. Динозаври давно стали улюбленцями дітей, та й що там гріха таїти, і дорослих також. Цій любові вже близько 200 років. І якби ці рептилії жили в наші дні, то вони досить непогано заробляли б десь на рівні українських олігархів, а може й більше. Адже про них пишуть книжки, знімають фільми, мультфільми та відеоігри. Вони навіть стали героями реклами. Милі японці, щоб привернути увагу молоді до безпечного сексу та використання контрацептивів, навіть тематичну рекламу зробили. Тут у книжці є QR-код, можеш його просканувати, поникати ту рекламу, але я і тепер никати не буду вам читати далі.
Але приберіть від екранів дітей та людей з слабкими нервами. Історія знайомства людей та динозаврів розпочалася далекого 1824 року, коли був знайдений та вперше описаний динозавр з Англії з графства Оксфорд. Він отримав назву мегалозавр, що у довільному перекладі означатиме велетенський ящір. Час спливав, знахідки кісток та скелетів динозаврів частішали. Далі відкрили ігуанодона, гілеозавра та пізніше тиранозавра. Цікаво, що тварин описували, а систематизації для них ще не існувало. У 1842 році зоолог Річард Оуен зібрав всіх динозаврів в одну групу і назвав її «динозаври», власне, що в перекладі значить «жахливі ящери». Ну, ви, напевно, це і без мене знаєте. А у 1858 році були вперше знайдені викопні рештки динозавра в Америці, в околицях містечка Хаддонфілд, штата Нью-Джерсі. Кістки належали гадрозавру, якого описав відомий вже нам Джозеф Лейді. Хоча є інша думка щодо першої знахідки динозавра на теренах Нового світу. Кажуть, що сталося це набагато раніше, а саме у 1787 році. Хто знайшов перші кістки динозавра в цей рік, уже і не пам'ятають. Найімовірніше бояться згадувати, щоб не платити роялті. Це була стегнова кістка, яка просто собі стирчала з берега струмка Вудбері Крік, який протікає в штаті Нью-Джерсі. Збіг? Не думаю. Просто та місцина таки багата на поклади динозаврів. Вважають, що кістка могла належати, от як ви думаєте, кому? Барабанний дріб? Бінго! Тому ж таки гадрозавру. Цю кістку надіслали докторові Каспару Вістару, провідному анатомові країни, який розповів про неї на засіданні американської філософської спільноти у Філадельфії тієї ж осені. А потім загубив її. Ну, така собі іронія долі. Перша знайдена кістка динозавра стала і першою загубленою кісткою динозавра. Вся ця історія загальмувала опис динозаврів Америки на дуже довгий час. Сьогодні відомо більше 1000 видів динозаврів, і це лише невелика частина від їхньої загальної кількості. Можливості сучасної палеонтології дозволяють з високою часткою достовірності відновити зовнішній вигляд, спосіб пересування, спосіб харчування тварини тощо. Але погодьтеся, свою популярність динозаври завоювали зовсім не завдяки кольору чи формі свого пір'я. Про рекордсменів минулого серед динозаврів та цікаві факти, що з ними пов'язані, ми і поговоримо в цьому розділі. Найперші динозаври. Для початку, хоча б одним оком гляньмо на генеалогічне дерево динозаврів. Щоб сильно вас не обтяжувати, хто кому доводиться двоюрідною тіткою, я стисло напишу про головне. За своєю природою динозаври належать до групи діапсидних, тобто мають у черепі по 2 отвори з обох боків. До групи діапсидних плазунів, яку називають архозаврами. Архозаври своєю чергою поділяються на 2 еволюційні гілки. Поки ж нічого складного немає, правда? Так от, перша еволюційна гілка – це курутозаври. Саме вона нам дала крокодилів. Друга еволюційна гілка – це орнітодіри, що ділиться на ще 2 гілки – птерозаври та, власне, динозаври. Далекі прямі родичі динозаврів, дуже граційні, з легким скелетом та довгими лапами, жили на території сучасної Південної та Східної Африки. Найпершими пращурами динозаврів були аселізаври древні, добре. Це деревні, такі деревляні. Їхні скам'янілості були знайдені в Танзанії. Рештки датуються приблизно 243 мільйонами років тому. Аселізавр мав 3 метри завдовжки, швидко бігав на 4 лапах і абсолютно не перебирав їжею, зокрема їв рослини, комах та дрібних хребетних. Не те, що ти зараз веганське і без цукру і глютену. І це як автор фіглює в текстові, ви зрозуміли.
Кає будемо тепер то. Ну, ніч не бай. Ці невеликі створіння еволюціонували шаленими темпами. І не дивно, бо ж конкуренція була просто лютою. З одного боку, на умовні п'яти наступали архозаври, а з іншого боку предки ссавців – цинодонти. У середині Тріасу, тобто з 242 до 237 мільйонів років тому, на сцену вийшли плазуни абсолютно нового типу. Невеликі, швидкі, всеїдні, рухалися на задніх лапах, а передні використовували для захоплення та утримування їжі. Просто універсальні солдати тріасового періоду. Вони мали чотирикамерне серце, швидкий метаболізм. Деякі частини тіла були вкриті щетинами, які пізніше стануть пір'ям. Знайомтесь, це перші динозаври. Найвідомішим представником, звісно, є Еораптор. Як на мене, то та ще темна конячка. Його знайшов 1991 року у північно-західній частині Аргентини палеонтолог із Чикаського університету Пол Серено. І відтоді він став предметом палких суперечок. Станом на 2015 рік цього динозавра ніяк не можуть зарахувати до якогось конкретного ряду динозаврів через будову скелета. Хоча палеонтологи нібито все-таки заспокоїлися і долучили бідолаху до завроподоморфів. Ну, добрі. О, якраз мені пишуть коментар, ходили вчора... Ага. Вікуша Тімо пише, вчора якраз на Jurassic World ходили. Інтересно, як у них там було із науковою консультацією того фільму. Бо я так розумію, парк юрського періоду, котрий ся знімав ще у 99-му? Коли він вийшов був? Чи навіть в 96-му. Ну, читав старе кіно вже. Та никаючи на теперішні знання за динозаврів, та він був, м'яко кажучи, гюно. Ніч, не бай, ідемо далі потихеньку. Що у нас там по годинам? Ага, вже 40 минут. Таке. Так, далі. 11 розділ «Динозаври, як же без них». Найбільш теплолюбні та відморожені. Динозаври дуже довго були панівною ланкою на планеті. Не менше, ніж 175 мільйонів років вони топтали землю, жували, розмножувалися та помирали. Такий тривалий час домінування пов'язаний перш за все з чудовим умінням адаптуватися. Динозаврів завжди зображали повільними, холоднокровними плазунами, але це не так. Ще у 60-х роках ХХ століття Джон Остром своїм дослідженням Дейноніхуса абсолютно змінив уявлення про фізіологію та поведінку динозаврів. Тепер ми вже знаємо, завдяки дослідженням Острома, що динозаври були теплокровними тваринами і мали швидкий метаболізм. Але способи підтримання високої температури тіла у різних груп істотно відрізнялися. Великі розміри завроподів давали змогу накопичувати тепло. Дрібним і середнім тероподам підтримувати постійну температуру допомагало пір'я. Кісткові пластини і комірці, елементи панциря у стегозаврів і анкілозаврів теж могли брати участь у якійсь там терморегуляції. Палеонтологи вже навіть навчилися виміряти температуру динозаврам. Інтересно, куди їм там градусник пхали. Щоправда, без термометра. Для цього використовують комплексний аналіз ізотопного складу зубної емалі та шкарлупок яєць і темпів росту тварини, про які дізнаються зі спилу скам'янілих кісток. Такий комплексний аналіз дозволив дізнатися приблизну температуру тіла овірораптора. Вона становила від 31 до 32 градусів приблизно. Збільшення розмірів тіла веде до зростання температури. Температура тіла камарозавра була 36-38 градусів Цельсія, а брахіозавра – 38-39. То що ж тепер виходить? Велетенські завроподи були гігантськими грубками, від яких просто пашіло жаром? Судячи з останніх досліджень, так і було. Ба більше, основною їхньою проблемою було не накопичити
та зберегти тепло, а навпаки позбутися його надлишків. То це плюси чи мінуси? А підводні камені які? Почнемо з плюсів, може мінусів і не виявиться. Саме завдяки можливості акумулювати та постійно підтримувати високу температуру всередині свого тіла динозаври і змогли заселити практично всі куточки тогочасної суші, навіть з полярними районами включно. Я гадаю, ні для кого не є таємницею, що рештки динозаврів регулярно знаходять на Алясці, на півночі Канади, на півдні Австралії та навіть в Антарктиді. Звісно, що материки на той час мали інші обриси, а температура на полюсах відрізнялася від сьогоднішньої. Та й загалом клімат на планеті був набагато теплішим. Середньорічна температура на полюсах коливалася між 10 та 13 градусами Цельсія. І навіть за таких низьких температур на цих територіях мешкали хижі і травоїдні динозаври. Рок-зіркою серед динозаврів, знайдених на території Антарктиди, по правду можна вважати криолофозавра. Це був великий хижий динозавр, якого відкопали в 1991 році на горі Кіркпатрік. Це найвища вершина хребта королеви Олександри і трансантарктичних гір. А описали 3 роки по цьому. Цього красунчика не сплутати ні з ким. Динозавр мав на черепі поперечний гребінь, що нагадував відому зачіску. І завдяки їй міг називатися на честь короля рок-н-ролу Елвіса Преслі Елвізавром. Але сталося не так. Тварина була великою, сягала 6-8 метрів завдовжки, важила близько 500 кілограмів. Це був найбільший ранньоюрський хижак. Знахідки арктичних динозаврів кінця крейдяного періоду різноманітніші. Гадрозаври, анкілозаври, цератопси і хижаки, як тиранозавриди. Нещодавно на Алясці був виявлений фрагмент щелепи молодого дромеозавра. Скелети решток дитинчат цього виду відомі з інших полярних районів. Зокрема, знаходили їх і на Чукотці та на півночі Канади. На цьому закінчать розділ лишек за студених та й теплих. Було досить інтересно дізнатися, ож динозаври були теплокровними. Та й тяжко собі представити, наскільки вони могли бути шиковними. Ви тепер можете і це порівняти з тим, найбуде у нас на ріці легко стрітити 2-метрового ужа, що не є сюрпризом, або він є холоднокровний. Значить, зрана він помалий, потихий, буде собі спокійненько цабати, докися не вигріє, та доти він домак такий киловий, ошничий, з нього може хоч копкати, хоч руки брати. Динозаври були теплокровними. Значить, ця махіна, котра довга була 8 метрів, а важила півтони, навіть уночі легко би вас заїла. І це домакне тут і динозаври, яких ми виділи у паркові юрського періоду. Хоча, там теж вони вже казали, що вони теплокровні, або тоді, коли якраз було кіно, та теплокровність динозавра, скорше всього, ще не була аж таким общезнаним фактом, я би так казав. Добрі, читаємо далі. Ще один дарабчик угатиме. Або найшвидший, або мертвий. Будьмо чесними, не лише швидкий метаболізм дозволив динозаврам чудово себе почувати протягом мезозою. Були й інші фактори. Одним з них було ноу-хау у будові кінцівок. Як ви пам'ятаєте зі шкільних уроків біології, у земноводних і в плазунів кінцівки розміщені по боках тіла. Не найкращий варіант, скажу я вам, але що поробиш? Це все дісталося у спадок від кистеперих риб, а утримувати тіло у висячому положенні між розставленими лапами та ще морока.
А ще, коли тварини починають швидко рухатися, то тіло починає вигинатися з боку в бік, і це призводить до труднощів з диханням. Не вірите? Поспостерігайте за ящеркою, яка помітила вас і хоче швиденько забратися під 3 чорти. Бачите, як вона пробігла кілька метрів і стоїть, відхекується, як курець із 30-річним стажем. Отож. Архозаври зрозуміли це першими, і ноги в них перемістилися під тіло. Така махінація відразу прибрала навантаження на м'язи та суглоби і дала змогу нормально так дихати під час бігу. Швидкість та витривалість відразу стали головними перевагами у боротьбі за ласий шматок життя в мезозої. Але й цього динозаврам виявилося замало. Вони хотіли бігати ще скоріше і почати робити те на 2 ногах. Спочатку то було тимчасово, але вже пізніше стало на постійній основі. Це так само, як з посадою ВО молодшого наукового співробітника. А проте через великі розміри, бо хтось не міг себе обмежити після 18:00 у шматочку мусоковитої папороті, частині динозаврів довелося повернутися до 4-ногого пересування. Далі вже зрозуміло, що найшвидших бігунів ми шукатимо серед двоногих тварин. Найшвидшим вважають струтіоміма. І з іменами у них, правда, така велика біда. Струтіомім. Це граційний динозавр завбільшки зі страуса і схожий на нього зовні. Мав полегшений скелет, довгу шию з маленькою головою і потужні ноги. Ще наприкінці 80-х років минулого століття вчені припускали, що ця тварина могла бігати зі швидкістю від 50 до 80 км за годину. Як африканський страус. Сучасні оцінки швидкості тиранозавра лежать у діапазоні від 17 до 29 км за годину. Найповільнішими серед динозаврів були, напевно, гігантські завроподи. Їхню швидкість оцінюють у 3-4, може, кілометри за годину. Тут загалом все і так було зрозумілим. Раз на сьому видав будуся сохраняти, і все було доста інтересненько. На слідуючу трансляцію я би докінчив список всяких динозаврів-рекордсменів, та іще б упалив якийсь 1, може 2 розділи, які буду рахувати інтересними. Та й на цьому буде конець. А знаєте чого? Бо я не мав дяку переказувати вам таку цілу книжку. Інше, то би було, то би просто не мало смисла, бо як вас простимулювати і купити, кіть ви будете мати готовий аудіоформат. А я би насправді хотів би, підпорили цього видавця, підпорили цього науковця, котрий стараться і про нас теж. Книжка «Прикладна палеонтологія» Вадима Яненка, тепер, кіть добре розумів, додруковується. Можете йому спокійно написати вать у Твіттер, вать у Телеграм, вать можете написати напряму у видавництво Віхола, і вам з тим легко порадять. Більше того, кіть му напишете лично, та можете даже там ви надіти собі якийсь автограф, підпис на книжечку. Я таке люблю. Слухайте Радіо 1, слухайте передачу «Читаємо з Мігальом», котра тепер буде помаленько добігати до кінця. Далі вам включав музичку. І зведемося з вами руно через тиждень, у понеділок. Зась будемо читати цю книжечку, а вже далі будемо перебиратися на дещо друге. Уповім вам більше. Пак планую мати ще можливість проголосувати, щоб вам було інтересно прочитати. Буду вказувати, що уже тепер мав у себе в бібліотеці, та будемо никати, що вам, чистованим слухачам, буде інтересно. А на цьому видав раз конець. Я вам красно дякую. Вися там держіть, майтеся, не забувайте кільтувати гроші дома в Україні, бо ваші гроші допомагають нашій економіці і допомагають нашій армії, котра нас захищать від тої всієї паскудоти, котра на нас із Росії лізе. Так що будьте такі добрі, подержуйте наших, що вам ще знав казати. Раз, майтеся, будьте здорові, сукутіться, стрітимося з вами руно за тиждень. Щасливо!
Дякую.